Завдання було закріпитися за хромовим, там посадка була, виходить, і закріпитись там і не пропустити ворога, щоб не замкнули до дороги Бахмут, Хромове, Часів'яр. Ось, бо тоді б вони вже далі замикали до Іванівського, і Бахмут був би в кільці. Заїжджали ми вже вночі, в принципі, тоді ми в Бахмут спочатку заїхали, а вже з Бахмута ми йшли туди. Що мені сподобалось в хлопцях, що в них не було зайвих питань. А на що це? А на що це? Їм просто сказав, хлопці, беремо от те. Все, вони взяли, вони понесли, зараз загрузили в машину. Так само в них не було ніяких питань, а куди ми їдемо, а як ми їдемо. Повністю вони все довіряли мені. Ну я взагалі самий молодший, мені тільки 23, а там вже дітки в нас і по 30, по 40 років. Ну їм це не мішало, що я молодший, вони тих, дивляться правді в очі, вони розуміють, що в мене є та можливість, що треба, що можливо керувати в них, там декого вже теж потім появилось, в принципі. Тактика, наприклад, русських в мене просто асоціюється з тактикою щурів якихось, і все. Я дуже радий, що я попав служити ДШВ. Це для мене гордість, я б так сказав. Я коли йшов служити, я дуже хотів в ДШВ попасти. У мене тут на руці такий шрам, коротше. Мені сказали, ти не йдеш в ДШВ. Я тоді, коротше, психанув. Кажу, не йду в ДШВ, не йду взагалі служити тоді, коротше. Я боявся, що добровільно, і мені не могли заставити піти кудись інакше. Коротше, через півгодини прийшли такі два здорові дядька. Каже, ти хотів в ДШВ? Я такий дивлюсь на них, поїхали, коротше. І в чому прикол, що ДШВ підготовка. От ти приходиш тільки в армію, немає цих сусі пустині, нічого такого. Підготовка до всякої фігні, щоб ти можеш зробити 10 справ одночасно, і ти просто по дорозі біжиш, там треба зробити то. Поки добіг до тої цілі, що тобі треба зробити там, вже по дорозі зробив до хіра чого. І от ДШВ – це сила, постійно самі такі сильніші люди ДШВ. Мені подобається просто захищати свою державу. Я, якщо чесно, максимально віддав би все, включно своїм життям, аби закінчилася війна і щоб був мир. Ну, як мінімум, мені дуже хочеться, щоб мене вдома всі жили в нормальній країні, яка не воює.